«Укрзалізниця» створює міфи довкола своєї збитковості. Це потрібно для того, щоб був привід приватизувати її. У цьому впевнені спеціалісти з питань транспорту. Вони ж наголошують, подорожчання квитків на 20% аж ніяк не покращить залізничний сервіс. Більше того, виручка від продажу квитків йде переважно не на ремонт рухомого складу, а на утримання лікарень, навчальних закладів «Укрзалізниці» і пільг для незахищених верств населення, які має сплачувати держава, а не покупець квитків. Я считаю, что и пассажирские направления, если бы не было системы введения денежных средств, оно было бы также прибыльно, и компания бы могла обновлять полностью и пассажирский состав, и доводить до современного уровня. По «Укрзалізниці» я думаю, что при доведении ее до банкротства, то стоимость ее будет занижена в сотни раз, и тогда ее смогут купить. Понятно, что частями она будет куплена и приватизирована.